Кремлівський режим хоче знищити українську націю, тому такі дії мають бути визнані геноцидом. А Росія – це держава, яка підтримує та здійснює тероризм. Про це йдеться в резолюції Сейму Литви, ухваленій вранці у вівторок 10 травня. Сейм одноголосно підтримав документ. Голос «за» віддали 128 людей. У резолюції констатують, російські збройні сили та найманці скоїли масові військові злочини на Україні. Сейм Литви визнає повномасштабну збройну агресію проти України з боку Збройних сил Російської Федерації та її політичного та військового керівництва, що розпочалася 24 лютого 2022 року геноцидом українського народу. Йдеться в резолюції. У ній також наголошується, що всі винні мають бути притягнуті до відповідальності та що міжнародне співтовариство має створити спеціальний міжнародний кримінальний трибунал для розслідування та оцінки агресії Росії проти суверенної України. У Сенаті Сполучених Штатів зареєстрували резолюцію, яка визнає Росію державою-спонсором тероризму. У резолюції йдеться, що Сенат вважає дії уряду Росії за головуванням Володимира Путіна актами тероризму і закликає держсекретаря США визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Є лише 4 країни, які мають таке визнання – Куба, Сирія, Іран та Північна Корея. Ми намагаємося включити до цього списку і Росію, щоб вона була п'ятою.